Привіт, Україно! Сьогодні в нас 18? Да, 18 січня. Чудовий сонячний день. На градуснику у нас 13 градусів. Правда, не тепла, а морозцю. Чи скільки, чи менше? Раз, два, три. А, ні, ну так, да, приблизно 13 градусів. Третій день. Ні, ну вночі було і 17, по-моєму, так? Да? О, ну сніжок є, якби нормально, відкривай давай. Вчора було 8 сантиметрів, дух. Ну 8-10. Ну на Дніпрі, ну то таке. Сьогодні ми спробуємо знайти наш мотоцикл. Десь отут він повинен бути, під оцим всім ділом. Боже, який він грязний тут. Ту машину витолкаємо, потім заїдемо, да, як це, як заганяти, ну щоб по 100 раз і не тут. Не граться знайди. Божечки, що тут у нас? Ковролін старий який. Кажуть, накачений. Накачений? Так ти ж накачував. Ну, недавно. Переноска всяке, що тут? Макулатура. Коротше, таке ото всяке страшне. Стихло нахуй, спасе. Да. Так, ну добре, що, давай, будемо займатися і потім вже як викатимо його, наверное, на вулицю, да? Там покажемо, що там до чого, що ми хочемо. Ну, коротше, хочемо трошки погарцюватися. Льод ще такий, ну, сьогодні, якщо поморози, я думаю, може і завтра, да? Може і завтра вже поїдемо, повикручуємося на Дніпро. Ну, тільки на мотоциклі, щоб потім можна буде літом нирнути, а зацепити, витягнути, як батько каже. Кого? Мотоцикл. Так тільки на мотоциклі, да, Жигуля вже нема, все. Ні, я кажу, батько, говорю, якщо що, не жалко, там десь утоне, літом нирнем, підцепом, скажемо, витягнули, теж воєнних годов. Да, батько каже, з номерами ЗПГ. Його цей, сом з'їсть, блін, здоровий. Ну, добре, давай, зараз розкидемося, потім покажемо. Май заведу і все, і з'їду, яка рана. Да? Так. А без прогрєва? Ага. Та ти подогрівав двигун? Хекає, да? Китайське ваше лайно, щас не заведеться. О, завелась. Як це так? Як це так оце, без прогрєва? Показуєте, що треба прогрівати, а тут мінус 15 і без прогрєва заводиш. А це ж бензиновий. Бензиновий, ага. Звісно. Ага, прогрі. Та їдь уже, слышь, що ти стоїш? Давай гази їде. Дає, кай, зові, він прогріває. Що, поки виставляємося сюди? Куди? Ну, в бок поки, щоб виїхати. А то вже потім не буде виїхати. Що ж тут ще? Що? Трактора. А? Трактора багато запчастин. Які? Ну, фільтра. А, так то ж все тут, ну. Ну, да. О, эти санки ж нам надо? Конечно. Привязать кое-что. Ну, так, а як? Надо все. За парков привязать и потянуть. Да, бутылок. А ты я же все, как за то уховал, я потроху через месяц добавить. Что там? Давай, тянем его. Че? Да что? Да, картон сыпется, да? Да, сыпется, шум. Да шо, блин. Ну, на ножки, че шо? Какая ножка? А ну, выворачивай уже. Куда? А, ми ж бачимо протягу, давай, назад. Рока бан, здоровий. Біжить. А на скорості ще... Ой-ой-ой, коробок замер. Ну так, ясно. Диви. Коробок... Не чувствуєте, да, що воно круто? Вообще. Підожди, наш колесо, наверное, тут, може, поміняє? Чи ні? Та на яка разниця, що ми піднімемо його там, на это. Чи не пофіг? Нічого... Трубку треба йти, в ангар це треба дивитися, там де валяється. А чого тут трубки немає, не поняв. Ну може я зливаю, як бензин. Що, лопнув этот? Ні, таким був лопнути. Сальник цей чи ну, резин. Та ну нічого, воно зимою хватить, а то вже як будемо ремонтувати. Та буде, може поремонтуємо когось. Тоді вже буде нормально. Підсос там ти дав? Дав. А ну, ніхто не возвращає. Ой-ой-ой, та ладно. На, що? А, не газує? Тільки що спав. Ой, Боже, так це на ручку розбирати? Так. Чи може там? Та тільки що газував, а перестав. А ну пробуй ще, воно ж по ідеї должен... Пінзінчик лічить. Де? Должен на підсосі ж поробити.
Чи ні? Ні, давай газку нахуй. Чи залізь зараз ти? Ну, так. Один раз чихнув і все. Та не... хоче, я чувствую по ногі. Хоче? Угу. Ну не може. Так, а, ну це попадало як на це. Мертвий, так? Да? Може підсос виключити на. Ну щось пробувати, знаєш? Да, бо воно ж, як воно там, Бог його знає, як надо. Тоді ж він, в принципі, заводився хорошо. Хорошо, з чим? З краником? Та відкривай, чи я не знаю. Ну, та, роби. Коротше, це, ну, свічки були залиті. Залиті так нормально. Ну, щось карбюратор не подобається, що він. Коротше, щось протікає, той карбюратор з'яви. Подивився я. Юр, ні-ні-ні, давай, чи підсос, чи що? Ти що, що він... Підсос я дав. Ну, відкривай кран. Найшов ось, є, а який він, К-68, тут 165-й жиклет. Зараз подивимося, ну, наверное, будемо міняти все ж таки, бо таке щось, він чих-пих, чих-пих, он. Ну, неправильно, короче, щось не... О, ну, ну, не подобається, що льється бензин там, тільки що розбирали цю, поплавок, все, ігла держи, а воно все равно, це бензин. Тече на вулиці, що не є, звісно, добре. Ні, Юр, виключай. Давай попробуємо перекинути, так? Да, наверное, щось нормально стало. Та нормально не біжить. Так, коротше, поміняли цей карбюратор, диркали за кадром. Ну, хоче, так, пух-пух-пух-пух. Ну, зараз подивимося, що на камеру буде, чи вийде, чи не вийде. Так, з карбюратором все нормально, в принципі, більш-менш, 165-й жиклер, я не пам'ятаю, там 90 якийсь, я пам'ятаю, на цьому, на Яловському, да? Жрать стояв, який танк. Ні, жрать, дай, ой, що тобі, дальнобой чи що, пофігу, покататися, щоб тягло було. Ну, давай, ну, попробуй, що воно, по, этот, получиться, щось він мертвий, да? А ну, ох ти, йоп, а як це так... Два роблять чи ні? Да. Два, да? Да? Диви, як завісно, слышиш? Та холодний він. Та холодний. Та мене дьорали тільки що ти пих-пих-пих-пих. Ну може цей совпало, може натягнув собі бензина нормально. Може. А ну, чуть-чуть газли, що воно? Чуть-чуть, дебат. Та давлення тут таке. Ага. Та ти що? Ну це ж воздуханчина поставить, він тоді буде трошки по-другому. Ну заглуши. Нормально працює, ну, є якісь викрутасики, чи то бронепровода виділуються, чи то ще щось, ну, коротше, це вже таке. На оборотах нормально, восьмерки, чи круги круте, то саме головне. Все, зараз трошки ми відігріємося і поїдемо що-нибудь та почуємо ще. Коротше, хлопець хоче на ремонт, походу. Тільки нагрівається і все, і він зразу, ніякої роботи нема, чих-пих-чих-пих, чорний дим, свічі чорні стоять, оце ми... По вулиці проїхали, доїхали до кінця вулиці, за шлагбаум закатилися, а далі, ну там і снігу, в принципі, сантиметрів 10, то по ньому не проїдеш. Ми хотіли тут за посадкою, типу, повиділуватися, ну, не судилося, так би мовити, не судилося. А ну, попробуй заводу, ну, показати щось. Коротше, мертвий, що там. Зажигання включив? Так. Отаке оце. Чих-пих, ну... Компресію, звісно, не міряли, ну, скоріше за все, що там вже
майже її немає. Так, на силу, коротше, дісталися додому з горем пополам. Ну не знаю, що ми тут. Ну, ми ще попробуємо, якби чи компресію там поміряти, таке щось, да? Ну, коротше, подивимося, попробуємо там компресію поміряти, там чи що. Може бронепровода, ну таке подріб'язку. Зараз ремонтувати його, звісно, ніхто не буде, бо мороз, холодно, на що воно потрібно. А так щось, да, щось апарат підкачав. Завестись заводиться, а далі прогрівається і все. І на тому робота його завершується. Ну нічого, отаке діло. Що ж, не без цього, якби нічого вічно немає. Будемо бачити, що воно вийде. Дякую за перегляд. До побачення.